В Олександрії депутат міської ради та голова депутатської комісії з питань земельних відносин Анатолій Горошко встиг до завершення каденції чинної міської ради владнати свої бізнес-інтереси. Наприклад, виконком в екстреному порядку своїм рішенням змінив цільове призначення земельної ділянки по вулиці Луначарського, 4А, що перебуває в оренді підприємства з прикметною назвою «Престиж Горошко», яке без будь-яких необхідних документів побудувало автостоянку, гаражі та автомийку. Колега по депутатському корпусу, а крім того, чинний представник провладної міської більшості Олександрії Анатолій Кожем'яченко теж встиг додати до закладів та магазинів з цілодобовим режимом роботи три об'єкти, які йому і належать. Не виключено, що згадані екстрені бізнес-рішення влади пов'язані з бажанням закріпити за собою право отримати хоч якісь гарантії подальшої комерційної діяльності з використанням, звісно, власних депутатських повноважень.